А у Вінницькому зоопарку знов поповнення. Новосілля тут святкують три мавпи та верблюдиця Зоя. Наразі дирекція звіринцю чекає на припліт африканських страусів та приїзд ще однієї парочки приматів. Ми одні з перших встигли познайомитись з новими жителями звіриного царства. Про них у матеріалі далі. Джон, ти сюди. Павіан Гамадрил Джон потроху обживається на новому місці, так само, як і його родичі в усконосі мавпи, що оселились у вольєрі поряд. Єдина відмінність – ті у парі, а він одинак. Проте сумувати Джонові недовго. Вже за 2 місяці до нього з Львівського приватного зоопарку приїде 2 подруги. Складено договір, що ми у них їх заберемо до 1 вересня, тому що вони ще в молодому віці, вони ще споживають материнське молоко. Привезеним мавпам рік і 4 місяці. Жити їм у подільському зоорозпліднику щонайменше років 20. Така тривалість мавп'ячого віку. За рік примати вже зможуть мати потомство. Їх виміняли на 2 гімалайських ведмідів, які народились цього року. Присутності мав прагнули відвідувачі звіринцю. Тепер Тайсон – їхній улюбленець, бо і руку подає, і ім'я своє знає. Інтересні такі, гарні дуже. А це Зоя. Ще вчора верблюдиця бігала заповідником Асканія Нова. Для вінницького Зевса опікуни не пошкодували 60 тисяч гривень. Купили двогорбому подругу. Баба, а ті? Баба, що не знає? Нам-нам. Я бачу перше верблюда. Згодом малятами обзаведеться і сімейство африканських страусів. Це буде перше їхнє потомство. Яйця вже висиділи, вага 1 кілограм 200. Зараз вони дозрівають в інкубаторі і за 45 днів вольєром бігатимуть маленькі страусята. У скорому будущі ми придбаємо, привеземо з київського зоопарка самця зубра і вже домовилися про пару зебрів. Ну, ще не визначилися з ціною. За зебру ж правлять, як за 10 корів – 80 тисяч гривень. Міняти на інших тварин жоден зоопарків не погоджується, пояснюють – рідкісний вид. Тож у Вінницькому збирають гроші на полосатих парнокопитних. Сьогодні тут мешкає 78 представників звіриного царства. Олена Гук, Олег Литвінцев, телеканал «Віта».